Шевченківського Тристаневого районного суду і державного виконавця Шевченківського району. Ці справи неодноразово були предметом заслуховування в культурі і в УНБС. Розкриттям цих злочинів немає цього внутрішніх справ. На жаль, констатую, що ці злочини не розкриті по сьогоднішній день. Можу вас запевнити, що в органах внутрішніх справ вживаються вичерпні заходи, тому що ці питання обговорювалися і в нас на Тернівській області. На жаль, поки вони не розкриті, це